Дві години зі світлом, чотири без. За таким графіком нині подають електроенергію абонентам у Полтаві, Рівному, Сумах, Вінниці, Черкасах, на Волині, а також побутовим споживачам на Кіровоградщині. У тамтешньому обленерго пояснили, жорсткіші обмеження на споживання світла ввели через дефіцит потужності в енергомережі України, який після суботньої атаки росіян на енергооб'єкти сягнув 50%. На погодинні графіки, попередили енергетики, накладаються в тому числі аварійні відключення, а провокує їх різкий стрибок напруги в енергосистемі. Через перевантаження часто не витримує і виходить з ладу внутрішньобудинкова проводка. ПОЗЕК споживачів закликають економити електроенергію та не вмикати всю побутову техніку одночасно, коли з'являється світло. Як зауважили обласні військові адміністрації, крім абонентів, через тривалі відключення електрики серйозно постраждала і промисловість. Щоб зберегти об'єми виробництва, підприємства вимушені терміново переходити із централізованого електропостачання на дизель-генератори. Пом'якшити графіки відключень можуть, коли в Україні потепліше, спрогнозували в Обленерго. Будеться загальне підвищення температури повітря в Україні, зовнішніх температур, що, як правило, призводить до якогось пом'якшення ситуації і можливості прийти в більш зручний для споживачів режим або 2 години через 2, або, якщо вдасться, 4 години з електричною енергією, 2 години без електропостачання. Але, на жаль, це перспектива в кращому випадку декілька днів. Тому на сьогоднішній день придбуваються в аварійному, авральному режимі резервні дизель-генераторні установки. В основному там 60-70% промисловості, це на потужності сидять 47-60 до 100 кВт. Тому вони спроможні закупити резервні дизель-генераторні станції для того, щоб резервувати той дефіцит електроенергії.